вітаємо всіх любителів творчості. Сьогодні ми, як завжди, вже в гостях у нашого любого флориста Олени. Вітаю тебе, Оленочко. Здравствуйте. Я знаю, що сьогодні ми будемо робити дещо смачненьке. У нас прийшла весна, дуже багато яблук, дуже багато цвітів, і ми вирішили зробити цвіточно-вкусну композицію. Тож будемо вітамінізуватися. Да. Пропоную почати вже. Ми, як завжди, я бачу, будемо використовувати нашу флористичну піну, і я знаю, що для яблук нам знадобляться ось такі шпажки. Тож, поки, я думаю, ти будеш обрізати квіточки, я допоможу тобі з нашими яблучками. Так. І ще яблучки дуже красиво, тому що у нас їх наполірували. Розкажи секрет, як ти це зробила? Беремо просту тканину, яку нам не шкода, і починаємо натирати наші яблучка. І вони будуть ось так ось блищати, як у нас. Я ось встромила в наше яблучко ось таку шпажку, і буду його зараз вставляти прямо у нашу флористичну піну. Насправді дуже просто робиться ця композиція, але виглядає дуже свіжо та смачно. Ось ми вже помістили наші три яблучка. Можна, коли ви збираєтесь до когось у гості, приготувати таку фруктову або овочеву композицію і завітати вже зі своїми овочами або фруктами прямо у гості. Два в одно. І цвіти, і фрукти. Ще в нас є ось така чудова табличка, вітаю, яку ми помістимо зараз посередині. Нам трошки знадобиться її прикріпити на шпажку. Ну що ж, ми поміщаємо нашу табличку прямо всередину нашої композиції. І тим самим ми завершуємо нашу чудову фруктову композицію, яка виглядає не тільки гарно, а ще й смачно.